А що ви побажали черкащанам в прийдешньому новому році? Перш за все, миру, здоров'я, процвітання нашому місту, ну і затишного родинного свята. Дуже бажаю черкащанам здоров'я, це саме головне. Руки-ноги, щоб були цілі і здорові, щоб ніхто не спотикався, не падав на цьому снігу і дуже були уважні. І саме головне – прибавлення. Всім черкащанам прибавлення. Тобто, це буде прибавлення діти, внуки, кохання, гроші. Прибавлення всім черкащанам. І побільше посмішок. Що ви бажаєте черкащанам у новому році? В першу чергу миру. Хочу побажати злагоди в родинах. І хочу побажати добробуту. Це дуже важливо зараз. Миру, злагоди, достатку в сім'ях, найкращого всього, щоб збувалися всі мрії. Успіхів в своїх починаннях, миру, злагоди, добра, благополуччя. Все. Все, що чого саме більше хоче людина, то вона, як кажуть, саме собою прийде. От і все. Починайте з себе, а тоді вже буде все у вас при дворі. Що ви бажаєте черкащанам у новому році? В новому році, ну, все саме найкраще, щоб в них був класний мер, ну, тонкий намек, і щоб все їм, коротше, все саме найкраще. Миру, щастя, щоб кожен не сумував в таку щасливу годину, як Новий рік. Я б побажала насамперед щастя, злагоди, щоб завжди було багато друзів, рідних, щоб завжди була в домі любов, тепло. Побажаю тільки одне, щоб прийти додому і світ горів. А людям, звісно, ну що, дожити до хорошої влади, що я вам можу сказати. Бо ця влада нікуди не годиться. Що ви побажаєте черкащанам у новому році? Я бажаю, щоб всі мрії здійснились, щоб все погане залишилось в цьому році. Головне – здоров'я, щастя та все саме найкраще. Щастя, здоров'я, гарного настрою, щоб всі мрії збулися у 2019 році. Ну, все таке саме головне. Черкащанам я бажаю, щоб був мир у нашій, на нашій землі, щоб всі були здорові, щоб дітки були здорові. Це саме найголовне, щоб було здоров'я, удача. Щоб свинка приносила здійснення мрій, щоб кожна мрія кожної людини здійснювалась. Це дуже важливо. Бажаю всім черкащанам з Новим роком. Пусть збуваються у новому році ваші мрії, здоров'я і всього-всього доброго. Що ви бажаєте черкащанам у новому році? Черкащанам я бажаю благополуччя, я бажаю міцного здоров'я і я бажаю, щоб у кожної родини було велике щастя і ми були небайдужими один до одного.